учасником АТО і учасником бойових дій, і геройськи загинув, захищаючи нашу батьківщину на сході нашої держави. Гришаня, так ми його називали, коли він ходив в садочок. Це група, яку першу набрала моя дружина. На устах тільки було Гришаня. Жвавий, кмітливий, всезнаючий. Він додавав життєві наснаги всім, хто тоді ходив в дитсадочок і переймався вихованням його як людини. Те, що він пройшов садочок, школу другу, навчався, але виріс великою людиною з великої літери. Я щиро дякую мамі, братові, всім рідним, близьким покійного, ношу співчуття за таку тяжку втрату його загибель. Сьогодні День батька, і його батько Юрій Григорович почесний громадянин міста Заводське і села Піске. Його теж нема з нами. Я думаю, що вони зустрілися. Він дуже любив його і переймався його вихованням. Нема слів, щоб щось додавати. Просто такі, як він, це дійсно активні люди, які не ховалися за спинами ні в кого, йшли тільки вперед. Я схиляю голову низько перед нашим героєм і хочу сказати, що слава героям, вони не вмирають. Вічна пам'ять про нашого Гришаню завжди буде в наших серцях. Гришаня, Гришуня, прийшов до першого класу. Ніна Івановна пригадує, каже, таким гарним, як він зараз на вас дивиться відкритими очима, світлим розумом. Він, його так любили діти. І так закінчив 9 класів нашої школи. Потім вступив в Лофетський технікум харчової промисловості. Потім у Київський харчових технологій імені Микояра. І працював на ділянках нашої Лофетщини. Головним інженером Ощадбанку. Адміністраторним статистичним відділенням Юсковці хлібоприяльним пунктом. Але коли над країною нависла загроза, то він не стояв і не чекав. У 2015 році він був на рядах АТО, служив 54-й гвардійській армії. І коли сталася така ще жахливіша звістка, що надвисла над нашою країною, він добровольцем пішов служити. І навіть жаліючи так маму і своїх рідних, він не говорив, що він виконує там велику роль. Він був призначений командиром взводу мінометників 77-ї, вже говорили попередні воїни. І до останнього він захищав вас з нами, щоб було над нами мирне голубе небо, щоб могли діти ходити до школи. Клоняюсь, Тетяна Петрівна, вам і вашій родині, і тобі, Гришуня Григорій Юрійович, і батькові покійному, але він любив спорт. Він був відважним патріотом нашої країни. Низький уклін і царство небесне, земля тобі пухом. І до останнього, хто із нас буде живий, буде пам'ятати тебе, наш шановний герої Григорій Юрійович Продайвина. Слово дається однокашнику коледжу Єлову Дмитру. Шановну громаду, сьогодні проводимо в путь послідній нашого друга, одногрупника, старосту. А це сама людина, яка є, вона є. Яка є душа, духовність – це є людина. Ми з вами є християнами, молимося Богові, і Господь нас не покине. Нам здається, що йдуть і там погано, і тут погано. Але я хочу сказати, що добро не настає після з добра. Завжди бачите, тому що ми живемо з вами у світі, де перебуває зло. Коли Господь на небі була війна, то
де вони впали сюди на землю. Ми читаємо це в Євангелії. Значить, ми з вами живемо разом з тими демонами, які перебувають. І, мабуть, зараз вони взяли тіла собі у тих росіян, які перебувають там у Кремлі. Мабуть, вони зараз є демонами тими і бісами, які, хоч вони на нас звертають цю всю увагу, але я думаю, що так. І сама перемога прийде тоді, дорогі брати і сестри, коли ми з вами не тільки почнемо усвідомлювати, що ми з вами християни. Я всіх призиваю ходити до храму Божого і там молитися. Не тільки як ті лиця, які часто я постійно бачу у храмі, одні ті самі. А всі разом повинні бути в храмі, молитися, щоб швидше закінчилася ця клята війна. Щоб швидше нам здолати ворога, прийти до перемоги. Ну, саме головне, щоб... Тому що ми вже не забудемо нікого, не забудемо ні цих загинувших наших вбитих воїнів, вбитих наших дітей, вбитих наших і старих, і молодих, знищення наших полів, наших земель, знищення нашої країни, знищення наших міст. Це ми не забудемо. І Господь обов'язково дасть свою відповідь цим істотам.